Вони вистоять? Вони ніколи не здадуться в полон. Коли ви востаннє бачили чоловіка? 5 березня потрапила касетна бомба в наш дім. Вам виїхати не вдалося. Влада не зробила за всі ці роки нічого. Де ви були всі ці 8 років? Я була у своєму рідному місці. Я будувала свою країну. Ви змушені були спалити свої документи. Я ніколи не повернуся до Маріуполя. Україна переможе? Україна переможе. Друзі, сьогодні у нас буде непроста розмова, і розмова дійсно про важливе, та розмова, яка на часі. І я хвилююся, але думаю, Оксана, яка сьогодні завітала до нас, аби розповісти про все, що зараз відбувається в Маріуполі, хвилюється не менше. Але перед тим, як ми розпочнемо, я хочу вас попросити підписати петицію. Посилання ми залишаємо внизу під цим відео. Будь ласка, не полініться, кілька хвилин вашого часу, але це може дуже сильно допомогти. Оксана, доброго дня. Ми вас раді бачити в Івано-Франківську, раді, що ви в безпеці. Хочемо з вами сьогодні поговорити про все те, що відбувається, тому що про це потрібно зараз говорити. Я розумію, що це непросто, і я вам дякую, що ви погодились сьогодні розповісти всім українцям, які подивляться це відео, що дійсно коїться в Маріуполі і що зараз безпосередньо відбувається на Азовсталі. Але про все по порядку, трішки здалеку хочу зайти. Я вам зізнаюсь, ніколи не був в Маріуполі. В двох словах розкажіть, яким це місто було ось до 24 лютого? Доброго дня. Дуже дякую за запрошення. Так, про це варто говорити, про це повинна почути уся світова спільнота. Наше місце останні 2 роки розквітло як ніколи. Ніколи наше місце не було таким гарним, як останні 2 роки. Вкладалося дуже багато інвестицій, зробили все місто. Зараз, коли я їду до інших міст, навіть у Франківську, усі місця ці виглядають не так гарно, на жаль, як Маріуполь. Дуже багато зробив наш мер, йому за це велика подяка, але усі маріупольці не розуміють, як можна було кинути. І зі всією подякою до нашого мера, як можна було кинути Маріуполь на призволяще у такий самий складний час. Ніхто не думав, що така буде війна, така складна, така кровопролитна. Ніхто навіть не гадав, що Маріуполь зітруть з лиця землі. А так воно в буквальному сенсі і є. Так. Те, про що кажуть, що Маріуполя більше немає, це не прості балачки. Більше немає. Навіть німці, коли були у Маріуполі, не було таких руйнувань. Ви ось це кажете, а в мене зараз просто мурашки по шкірі йдуть. Стерли з лиця землі. Снарядами из самолетов у нас загорелись дома. Всю ночь бомбили с самолетов, теперь вот что творится. Тобто давайте зафіксуємо. Маріуполь до 24 лютого – це було красиве, затишне місто. Дуже гарне місто. Для життя, для людей. І там все було для того, щоб жити, будувати майбутнє. Була дуже розвинена інфраструктура. Дуже багато робилося як для дітей, так і для дорослих. Робилися дороги, тротуари, парки, все. Від тих друзів, які там були, до речі, незадовго до війни, я реально чув коментарі, що Маріуполь виглядав дуже красиво, дуже доглянуто, дуже затишно. І люди там, я так підозрюю, були щасливі і будували плани на майбутнє. Я хочу вас повернути ще трішки далі, хочу повернути вас в події 8-річної давнини. Ось цей 2014 рік, про який зараз так часто згадують. Які тоді були настрої в місті? Як тоді це все відбувалося? Тому що це була така перша спроба. Тоді Маріуполь проявив неймовірну хоробрість і дійсно не здався і проявив шалену мужність. Але яким ви пам'ятаєте цей 2014 рік? Які настрої тоді були в місті? Настрої були дуже різні. В нас, на жаль, було багато колаборантів, дуже багато. Але наші волонтери
зробили неймовірне. Завдяки нашим волонтерам це місто залишилося з Україною тоді. А зі сторони влади було теж дуже багато покладено зусиль для того, щоб зупинити того ворога. Зі сторони волонтерів, наголошую, волонтери зробили дуже багато, дуже. Я вдячна кожному. Це люди, які зробили неймовірно. Як вам здається, чому тоді в 2014-му, власне, завдяки чому, що стало вирішальним, що їм не вдалося заманити ось Маріуполь в це все ДНР і всю цю історію? Саме волонтери зіграли? Саме волонтери. Так, я вважаю, що саме волонтери. Тому що багато влади, вони так прощупували почву. Вони розглядали різні варіанти. Скажімо так, історія могла повернутися зовсім інакше. Я поставлю запитання прямо. В Маріуполі великий відсоток людей був з проросійськими настроями? Так, великий. На жаль, це так. Давайте згадаємо, Маріуполь – це півмільйонне місто. 500 з чимось тисяч населення. Зараз там залишилось десь, по моєму рахунку, десь 120, можливо, 150 тисяч, але ні, можливо 120 все ж таки. Десь приблизно 25-30 тисяч загинуло людей. І я вважаю, що дуже багато, десь 80% людей, які там залишаються зараз, вони бажали приходу цієї влади, на жаль. Серед ваших сусідів, друзів, знайомих були такі люди? Так, дуже багато. Зараз, коли це все сталося, знялися ці маски і... Я вважаю, що всі люди, які не висловлювали свою остаточну позицію, вони мали все ж таки проросійські настрої. Цей закид про 8 років, який зараз, знаєте, мусолять скрізь, особливо там, де ви були всі ці 8 років. В Маріуполі за ці 8 років частина людей змінила свою думку, побачивши, що коїться в ДНР? Так. Що там нічого доброго не чекає? Так. Якщо у 2014 року це були десь приблизно 60%, 50-60% за Росію, то потім настрої дуже змінилися. Дивіться, я вважаю, що ніхто не повинен дивитися за кордон. Люди повинні дивитися на себе, на свою країну. Кожна людина, вона повинна дивитися на себе, на свою сім'ю, безпосередньо на свій дім, на свою вулицю, на своє місто, на свою країну. Тільки тоді ми будемо жити як одна сім'я. Де ви були всі ці 8 років? Як ви на це запитання відповідаєте? Я була у своєму рідному місці. Я будувала свою країну. Я разом з моїм чоловіком. Розумієте, у 2014 році наша армія, наші військові не мали навіть берців. Вони прийшли воювати у капцях. Я пам'ятаю серпень 2014 року, коли у Маріуполі було дуже спекотно. Там таке юг, там дуже спекотно улітку. І в наших хлопців не було навіть води на блокпостах. Не те, що їжі, навіть води. Ми робили все, що можна. Наші дівчатка виїжджали на позиції, потрапляли під гради, під обстріли. Але кожен раз вони це робили. Ви тоді, коли ситуація, скажімо так, в Маріуполі стабілізувалась після тих подій 13-14 років, тоді було відчуття, що вони повернуться, що ця війна ще не закінчена? Десь всередині закрадалось, що це не кінець і вони прийдуть знову? Так. Ми розуміли, що цей заморожений конфлікт, він колись вибухне. Ті, хто в 2014 році, напевно, не відчули всіх тих жахіть, на щастя, звісно, але все ж таки нам здавалося, що війна десь далеко.
відверто вам скажу. Чи не було всередині ось того самого Маріуполя, міст, які залишились на українській частині, за ці роки не було у вас самих відчуття, що ви звикли до війни і заспокоїлись? Можливо, треба було ще гучніше про це кричати, ще більше привертати увагу міжнародної спільноти української влади? Як ви самі вважаєте? Я вважаю, що те, що робилося, це пробачте за мою російську, це преступлення. Тому що дуже багато речей покривалося демократією, покривалося Бог зна чим. Було дуже багато колаборантів. Усі СБУ, навіть наші хлопці, азовці, усі знали, де вони живуть, ці колаборанти, що вони роблять. І влада нічого не робила, з ними щось треба було робити. Їх треба було саджати у тюрму, їх треба було гнати поганою мітлою із того Маріуполя. Вони прямим текстом говорили, що вони чекають на ту Росію. Коли наші хлопці намагались хоч щось зробити, їх саджали у тюрму. Влада не зробила за всі ці роки нічого. Так, робили багато, робили в інакшому плані. Робили там усі умови для того, щоб наші люди побачили, як гарно жити в Україні, як так, це добре. Але треба було хоч 10 людей посадити за грати. Можливо, тоді б звернули б на це увагу. Якщо вам не подобається жити в Україні, чому ви тут живете? Продайте ту хату та їдьте собі у Росію, у той Тамбов. Мабуть, і що вони на це відповідали? От ви їм так казали, що вони не відповідали? Ні, ми хочемо тут жити, але ж з Росією. І це дуже прикро. Тому я особисто не хочу повертатися до Маріуполя. Не хочу. Ви вже прийняли для себе це рішення? Так. Я ніколи не повернуся до Маріуполя. Я хочу для себе зрозуміти. Ви народились в Донецьку, все життя прожили в Маріуполі. Так. У вас гарна українська мова, це по-перше. Так, ви помиляєтеся, але це не страшно. Ви говорите українською, ви висловлюєте думки українською, бо більше ви думаєте українською, у вас свідомість українки. Ось чому ви, яка народилась в Донецьку, все життя прожила в Маріуполі, чому у вас це є, а в них цього немає? Як ви собі можете відповісти? Це дуже важко пояснити. Я не розумію. Я не розумію, як можна жити у своєї країні, яка розвивається, яка намагається щось зробити для своїх людей. Це як, мабуть, яку земельну ділянку не дать цим людям, вони завжди будуть дивитися, що у сусіда більше. Ви завжди думали отак, як ви зараз думаєте? Це не події 14-го року вас змінили? Я завжди була українкою, вважала себе українкою, але події 14-го року остаточно підсилили цей ефект? Підсилили, так. А українською ви говорили завжди? Ні, я розмовляю українською тільки десь місяць, коли приїхала сюди. Коли ми приїжджаємо до Німеччини, ми ж вчимо німецьку, коли ми йдемо до Америки, ми розмовляємо англійською. Чому ми, знаходячись в Україні, тим паче у Західній Україні, це ж повага до людей. Я вважаю, це не тільки повага до себе, а це повага до людей, велика повага. У вас на Донеччині, на Луганщині є люди, які знаходяться в окупації? Я маю на увазі родичі, які знаходяться в окупації? Так. Що вони кажуть? Вони мають дуже проукраїнську позицію, але вони дуже старенькі.
Їм за 80 років, вони вже. Але вони мають навіть син є полковником ВСУ, так, але вони там живуть, тому що вони мають там домівки, вони просто старі люди. Друзі або знайомі в Росії у вас є? Зараз є. Зараз. Але ж я їх заблокувала одразу, як почула їх позицію. Вони приходили у мій дім. Вони спілкувалися з моїм чоловіком. Вони приймали від мого чоловіка допомогу. І потім вони казали, що їх обстрілювали українські військові. Як? Ви кажете, мій чоловік стріляє по своїй хаті, по своїй сім'ї? Ви кажете, що ви все життя фактично спілкувалися російською мовою. Ще один наратив, який постійно за перебріком мусолять, що російськомовних в Україні притісняли. Давайте так, ви за своє життя хоч раз відчували на собі якийсь тиск через те, що ви говорите російською мовою? Місяць до війни, це було наприкінці січня, ми були у Карпатах з дочкою. Розмовляли російською, розмовляли українською. Ми дуже любимо їздити по нашій країні, тому що вона дуже гарна. І Ніде? Ніде. Я не чула таке, що ніде. Тобто давайте зафіксуємо. Ніде жодного разу стосовно Ніде, російської жодного разу. мови вас не ущемляли. Так. Права російськомовних ніхто в Україні не принижував. Так. Я навіть не розумію, коли це кажуть. Де і за яких обставин ви познайомилися зі своїм чоловіком? Я познайомилася зі своїм чоловіком, як це в інтернеті. Війна – це така маленька є романтика, і багато хлопців писали, але мій чоловік був такий настирливий. Він хотів, вас добивався, так? Да, добивався, і таки це сталося. Скажіть, він вже тоді був військовим, він вже служив в Азові? Він був. Вам не було страшно, коли ви вже зрозуміли, що у вас виникли почуття, не було страшно ось будувати своє майбутнє з військовим? Ви про це коли задумувалися? Я навіть ніколи про це не задумувалась, тому що я вважаю, що чоловік повинен бути сміливим, повинен захищати свою країну, коли це потребує. Ви ж розумієте, що кожного дня, навіть до подій 24 лютого, він все одно ризикував своїм життям і все одно це... військовий це теж кажуть, що військовий це професія, але це дуже небезпечно. І у Широкіно, і у Красногорівці, і у Світлодарській дузі вони були, багато гарячих точок на Донбасі вони пройшли до цієї події, до Великої війни. Власне, про події 24-го. Він як військовий, як людина, яка була в гарячих точках, як людина, яка всередині ситуації, він здогадувався, він з вами говорив про те, що може все розпочатись ось так повномасштабно, і чи він знав конкретно, умовно, про 24 лютого, чи він теж до кінця не вірив, не знав? Ніхто не вірив і не знав, що буде ось саме так. Моя дочка, якої 18 років, за 2 дні до війни, їй приснився сон, що дуже багато мертвих людей по вулицях лежать, що там стріляють. І вона 2 дні це було якийсь жах, вона там кричала, там, ми повинні виїжджати, поїхали. Не повірили тоді дочці, так? Розкажіть, що з вами відбувалось далі? Скільки ви провели взагалі часу в Маріуполі, в яких умовах це було? Тому що складно уявити, ми про це чуємо багато, але ви перша людина, з якою я спілкуюся, яка пройшла через весь цей жах. Як це було?
Були ми там місяць. Вам виїхати не вдалося, і ви Так. залишились в Маріуполі на цілий місяць. Що найжахливіше ви пам'ятаєте з цього місяця? Весь цей місяць був жахливий. Жодного дня не було спокійного. Ми жили на окраїні міста, це біля Порт-Сіті. І наступ був з усіх боків. Є багато запитань до нашої влади, дуже багато. Чому так сталося? Вони, ці орки, заходили село за селом, місто за містом. Не було ніякого супротиву. Ніякого. Жодного пострілу. На жаль. 5 березня потрапила касетна бомба в наш дім, і він почав горіти. І у другій ночі ми з дітьми пішли до підвалу. Це був наш перший підвал. Потім ми були десь 5 днів, 4-5 днів. Потім мій чоловік перевіз нас у інший підвал, тому що там було і небезпечно, і там, на жаль, були ці самі колаборанти. Як ви дітям пояснювали, що відбувається? Сину тільки 9. Мій синочок, він дуже добре розуміє, що коїться. Він як дорослий малий. Він, напевно, дуже подорослішав за цей місяць. Так, він і подорослішав, і до того він хоче бути військовим. Він у прошлому році був у таборі, військово-патріотичному таборі Азов. Він такий маленький воїн. Він справжній син свого батька. І ви би хотіли, щоб він став військовим, коли виросте? Чи важко про це зараз думати? Я хочу, щоб він був військовим. Так. Як матері мені дуже важко, але я розумію, що він такий буде. Тому що це його мрія. Він дуже гордиться своїм батьком, і він дуже мріє, що він теж буде справжнім чоловіком. Як ви прийняли рішення евакуюватися? Як це було? Останній час, десь тиждень, ми потім знаходились у такому районі нашого міста, біля порту. Там було достатньо спокійно. Як спокійно? Наскільки може бути спокійно в тих умовах? Наскільки може бути спокійно у місті, яке з 3 сторон обстрілюється навіть не кожні 15 хвилин. Це таке, з одного боку стріляють градами, касетами, літає літак. Кожні 15 хвилин він скидає бомби на ту Азовсталь, на центр міста. І ще ці кораблі, які виходили, це таке, розумієте, це як бачити кіно-бойовик власними очима. І це було з кожним днем все потужніше, потужніше, потужніше. Ми почали шукати, як виїхати із міста, що можна зробити. Це було був дуже зелений важко. коридор? Ні. Це було на свій страх і ризик. Це було, дуже багато людей не поверталися, дуже багато людей потрапляли у полон, дуже багато людей просто загинули. Побитая. Чуть-чуть осколочки от бомб. Весь цей шлях від Маріуполя до Запоріжжя,
Всі бачать, коли їдуть, дуже багато спалених автівок, дуже багато, все таке руїни. Люди потрапляють на міни, люди потрапляють під обстріли, люди потрапляють у бій. Дуже багато людей загинуло. Але ж залишатися там, це теж було. Ви розуміли, що варіанти можуть бути різні, і що ви ризикуєте, але і залишатись було небезпечно? І залишатись було небезпечно, і їхати було небезпечно, але ми з чоловіком прийняли таке рішення, тому що діти. Треба було рятувати дітей любою ціною. Ми шукали, хто нас повезе. Мій чоловік привіз мені каністру бензина, тому що бензин там, це таке розкош, це не складно. Це зараз у нас тут складно з бензином, а там це розкош. А там це такий козир, який, коли маєш акумулятор і бензин, це такий козир, який допомог нам виїхати. Я запитаю вас, прямо вас вивозили на благодійних засадах, чи ви змушені були за це заплатити? Тому що ми чули різні історії. Люди з великим серцем. Таких людей дуже багато. Зустрілося на моєму шляху до Запоріжжя, потім вже тут. Я цим людям дуже бажаю великого щастя. Але чи правда, що були люди, які хотіли за евакуацію 2, 3, 5, 8 тисяч доларів? Зараз 14. І це зараз місто зачинене, але зараз це коштує 14 тисяч. І це тільки до Бердянську, потім. Скажімо так, життя людини зараз коштує 14 тисяч доларів. Так, я чула такі. Чи правда, що на шляху евакуації ви проїхали 28 блокпостів? Так, 28 блокпостів. Що вас на цих блокпостах питали? Що там відбувалося? Це були російські блокпости? Так. 28 російських блокпостів? Так. Ви казали в одному інтерв'ю, що ви змушені були спалити свої документи. Так. Ви розуміли, що з українським паспортом вас не пропустять? Коли ми їхали, ми не знали, що там нас чекає. Ми не знали, чи є у цих орків якісь бази. Я дружина офіцера. І це було дуже страшно. Мій чоловік не хотів мене відпускати саме тому, що він мог мене більше не побачити ніколи. Було дуже страшно, але я не можу казати, що якось сильно тиснули. Зараз там жах. Ми виїхали дуже вчасно, тому що зараз ця фільтрація – це справжній фашизм. Справжній фашизм. Це концтабори справжні. Івано-Франківськ. Чому? У вас тут були знайомі? Так, тут живуть мої друзі. Вони вас прихистили? Так, вони нам дуже допомагають. Ми дуже вдячні цим людям, які нам допомагають. Як ви себе цей місяць в Івано-Франківську почуваєте? Що люди кажуть, коли чують, що ви з Маріуполя? Чи стикались ви з якимось, можливо, неприязним ставленням від місцевих? Ні, люди дуже співчувають. Ми вдячні за це. Ми вдячні за те, що люди дуже багато допомагають. Дуже вдячні. Це такий уклін цьому місту, цим людям, всієї нашої країни, яка допомагає нам зараз. Від себе можу сказати, що ми зробимо все, щоб наша країна розквітла і знову, і знову. Скажіть, коли ви востаннє бачили чоловіка і про що була ваша остання на той момент розмова?
Бачила свого чоловіка в той ранок, коли ми виїжджали із Маріуполя. Про що ви говорили з ним тоді? Про те, що ми вибачились один перед одним за всіякі там негаразди в нашій сім'ї. Та пообіцяли, що коли мій чоловік повернеться додому, ми будемо вінчатися у церкві, тому що ми дуже бажаємо провести все життя разом. Не тільки тому, що війна, а тому, що ми рідні душі, ми дуже кохаємо один одного. Ми дуже хочемо народити ще маленьких діточок. Мій чоловік хоче будувати свою країну. Я дуже поважаю кожного військового нашої країни. Але я можу казати за тих хлопців, яких я знаю особисто. Це великі серця. Ці хлопці, вони справжні герої своєї країни. Вони повинні повернутися додому. Вони повинні розвивати цю країну. Ви, прощаючись із чоловіком, на мить хоча б думка у вас промайнула про те, що ви можете більше не побачитись? Я не хочу навіть думати про те, що я не побачу свого чоловіка. Я вірю в наше керівництво. Я вірю, що знайдеться якесь рішення. Я в це свято вірю. І кожен день я молюся про те, що Господь подарував нам цю мить зустрічі і наше майбутнє. Ваш чоловік зараз безпосередньо знаходиться в Азовсталі, її постійно бомблять, ситуація з кожним днем погіршується все гірше і гірше. Чи є зв'язок і що він розповідає, з того, що можна розповідати, які настрої у них, у тих, хто залишається всередині, яка реальна ситуація? Зв'язок, іноді він виходить на зв'язок. Це дуже рідко, але іноді це трапляється, тому що це дуже небезпечно. І він пише чи він телефонує? Він пише. Він пише. Що пише? Телефонувати там неможливо. Нереально. Нереально. Він ніколи нічого не пише. Він тільки пише те, що вони ще живі, і те, що вони кожен день борються. Кожен день це така боротьба на життя. Ситуація дуже важка, вкрай важка. Це не дуже, це навіть не вкрай, це як у пеклі. Дуже багато хлопців мають поранення. Ті хлопці, які мають поранення не дуже важкі, вони стоять на обороні цієї фортеці. Навіть немає слів. Він ніколи не напише всього цього, що відбувається, але я відчуваю, як йому важко. Він справжній чоловік зі сталю. Він справжній воїн. Він справжній командир. Вони кожного разу в інтерв'ю, в своїх зверненнях кажуть про те, що будуть стояти до кінця. Ви Так. думаєте, вони вистоять? Скільки стоять? Скільки це часу займе? У мене немає відповіді на це питання. Одне я знаю точно, що вони ніколи не здадуться в полон. Ніколи. Ці хлопці
Останню гранату залишив для себе. Ніколи вони не здадуться в полон. Вони дуже мужні воїни. Вони справжні лицарі своєї країни. Я навіть не можу уявити, що ви відчуваєте кожного разу, коли ось отримуєте цю смс-ку, де кілька коротких слів, та я ще живий. Я дуже хочу, щоб ці смс-ки продовжували надходити, а ще більше хочу, щоб дійсно якомога швидше ситуацію вирішили. На краще, звісно, для наших хлопців. Скажіть, що зараз кожен українець може зробити для Маріуполя і для тих хлопців, які так хоробро тримають оборону Азовсталі? По-перше, ми дуже сподіваємося на те, що ми із дружинами інших хлопців сподіваємося на те, що кожен українець зараз молиться за цих хлопців, за цих та інших воїнів, які захищають нашу країну. Вони такі герої, усі, кожен. Дуже просимо підписати цю петицію «Сейв Маріуполь». Давайте я нагадаю про те, що посилання знаходиться ось тут в описі під цим відео. Витратьте, будь ласка, кілька своїх хвилин, але обов'язково це зробіть, це надзвичайно важливо для кожного бійця, який зараз тримає оборону в Маріуполі. Ми всі розуміємо, як складно, тому що ці хлопці, вони є кісткою у горлі цього покидька, який таке творить в нашій країні. Як вас особисто змінила ця війна? Чи стали ви більше цінувати життя зараз? Так, а вже ж. Але мені дуже важко без мого чоловіка. Мені дуже важко. Я навіть не хочу припускати цієї думки, що може щось бути інакше. Навіть не хочу припускати цієї думки, тому що я не хочу без свого чоловіка ніякого майбутнього. Я хочу будувати свою сім'ю, свою країну разом із своїм чоловіком. Як ви думаєте, чим і коли закінчиться ця війна? Перемогою нашої країни. Інакше не може бути. Я в це вірю, і це буде так. Ви вірите в те, що війна закінчиться в найближчі кілька місяців, чи все ж схиляєтесь до того, що це затягнеться надовго? Я вважаю, що це буде довга війна. Можливо, такий дуже гарячий період скінчиться, можливо, десь декілька місяців, але війна буде довгою. Нам треба усім зібратися і вистояти. Україна переможе? Україна переможе. А вже ж, Україна переможе. Ви сказали, що не повернетесь до Маріуполя і прийняли вже це рішення для себе. Де ви бачите своє майбутнє? Рядом, поряд зі своїм чоловіком. В Україні? Так, чи десь за кордоном? Так, ні. Ви варіант виїхати і будувати життя десь в Європі чи в інакшій країні не розглядаєте? Ні, я не хочу. Мій синочок буде служити у училищі Богуна. Ви вже навіть знаєте де. Не просто те, що він буде військовим, навіть де буде служити. Що б ви хотіли сказати сьогодні всім українцям, які подивляться це відео, керівництву нашої держави? Ось та камера, яка позаду мене, ви можете зараз звернутися до всіх, хто нас подивиться. Пане президент,
я звертаюся до вас і до всієї світової спільноти. Будь ласка, допоможіть нашим хлопцям. Вони є великі серця нашої нації. Вони є справжніми воїнами, справжніми героями. Допоможіть їм, будь ласка, допоможіть їм потрапити до своєї родини, до своїх жінок, до своїх діточок, до своїх матерей. Ми благаємо вас на це. Я дуже сподіваюся, що вас почують. Хоча зараз, мені здається, немає людини в світі, яка б не чула про Маріуполь. І ми просто сподіваємось на те, що це як умога швидше закінчиться весь цей жах, і ваш чоловік повернеться до вас. Чоловіки інших жінок повернуться до них, і ви дійсно зможете будувати майбутнє своєї сім'ї тут, у мирній, безпечній Україні. Я впевнений, що з таким військом, яке ось вже підростає, наша країна точно буде захищена. І знаєте, ми всі вас підтримуємо, ми всі віримо, ми всі молимося за всіх хлопців, за кожного військового і за тих, хто зараз знаходиться на Азовсталі. Вам сил, терпіння, Україна переможе, і кожен, хто сьогодні робить все для перемоги, і ви, як мама, як дружина, робите зараз дуже багато на своєму фронті. Дякую вам, дякую, що, незважаючи на те, як це складно для вас кожного разу проживати події тих днів, як це складно говорити про це, я вам дякую, що ви сьогодні щиро розповіли все, що зараз відчуваєте, все, що думаєте. Я вам дякую і миру нашій країні. Дякую вам, Оксана. Дякую вам за позицію і за ваші думки. Я вкотре захоплююсь і вкотре мене дивує, як ви, чудова українка, яка будувала майбутнє там і думала про Україну, і поруч із вами жили, здавалося б, такі ж українці, але чомусь думали про зовсім інше. Як це все було поєднано в одне ціле, так? Дуже складно це уявити, але мені здається, що ми маємо всі зробити дуже багато висновків після цієї війни. Так, треба брати, треба засуджувати, треба саджати у тюрму, за грати. Я так вважаю. Нехай мене ненавидять за це, але я вважаю, що за позицію, яка не є українською, треба саджати за грати. І ще хочу сказати, хочу призвати усіх жінок України розповідати своїм дітям і не дати змоги забути це. Це дуже важливо. Дуже важливо розповідати кожен день. Моя бабуся, вона була учасником бойових дій у Другій вітчизняній світовій війні. Вона кожен рік, 9 травня, нам це розповідала. Кожен раз, коли ми до неї приходили, ми її внуки, вона розповідала про війну. Вона не давала нам забути, що ми є нащадками тих людей, які звільняли країну від фашизму. Я сподіваюся, що кожна жінка, кожна українка не дасть забути своїм дітям. І ці діти повинні далі і далі своїм нащадкам розповідати про цю війну. І не дати забути те, що ми є українці, що до нас прийшли росіяни, забрали наші домівки, наше життя. Це не повинно залишитися у спогадах. Це повинно
кожен день напам'ятовувати своїм дітям, своїм внукам, правнукам. Як ви думаєте, фіналізуючи все, що ви сказали, колись Україна, або навіть не так, українці і росіяни, колись зможуть примиритися? Чи ця ворожнеча вже не завжди? Завжди має відбутися примирення. Але для цього ми вчимо наших дітей просити пробачення. Коли до нас підходить наша дитина і просить пробачення, ми її пробачаємо. Я вважаю, що колись настане день, і всі ці росіяни будуть просити пробачення у українців. А ми їх пробачимо? Як будуть просити? Чи буде це від всього серця? Чи буде це ліцемерієм? Це ми будемо бачити колись. Я вам ще раз дякую. Дякую за позицію. Мирного нам всім неба. Україна обов'язково переможе. І я сподіваюся, що ми з вами скоро зустрінемося під мирним небом в мирній Україні, де буде наша карта і де будуть наші діти, які так мають пам'ятати, але нехай вони ніколи не знають слово «війна» і ніколи не переживуть це на собі. Ми маємо зробити все, щоб таке дійсно більше ніколи не повторилося. Ми маємо бути сильні, ми маємо бути єдині. І я закликаю всіх ще раз, не мовчіть, поширюйте інформацію, підписуйте петицію і не забувайте про тих героїв, які кожного дня допомагають нам із вами пити каву, вийти в мирне місто і відчувати себе так чи інакше в безпеці. Оксана, дякую вам ще раз. Я вас хочу обійняти, якщо ви не проти. Я хочу, щоб ви відчували підтримку нашу всіх і знали, що чоловік ваш обов'язково повернеться і все буде добре. Я вам дуже дякую. Руський мір позорить, сам себе позорить навіть війни. Сука, руки забери, від Маріуполя не твій. Руський цар закони пише, сам нехтуючи від